світі – це справжня Колі в мініатюрі. Спочатку цього собаку використовували при випасі худоби. Шелті ідеально справлялася навіть з великими стадами овець і при цьому ніколи не звертала уваги на суворі кліматичні умови. Сьогодні ж цей песик – справжній господар квартири чи будинка. Як правило, Шелті здатна з першого погляду підкорити усіх навколишніх. Її природна веселість, грайливість не можуть залишити байдужим будь-кого. А ще песик цієї породи може настільки чарівно демонструвати свої зуби, що створюється враження, ніби він посміхається. А деякі окремі цуценята навіть вміють умиватися лапою.